А що таке школа? Це школа, там, де всі навчаються, учаться і займаються. Там вони цифри читають, учать букви, цифри по математиці, заняття у них. Вони їдять там, сплять і займаються до вечора. А навіщо взагалі ходити до школи? Можна не ходити до школи? Ні, треба ходити до школи, щоб бути розумним. І щоб навчатися, і все знати, і учитися, і все знати. Навіщо людям бути розумним? Щоб ми все знали і допомагали другим, училися і все робили. А ти хочеш до школи? Да, хочу. А чому? Що тобі найбільше цікаво дізнатися? Що б ти хотів навчитися? Математику, цифри і букви, і дорівнювати цифри, і віднімати. Школа – це добре, правильно? Так. Школа – це там, де треба вчитися. А навіщо? Щоб все знати. А навіщо все знати людям? Щоб багато чого знати, це треба знати правила дорожнього руху. І все треба знати. А чому навчають в школі? От чого навчають в школі? Багато чого можна навчитися. А можуть люди не ходити до школи? Ні. Чому? Якщо їм не ходити до школи, то вони нічого не знатимуть. Ти що, незнайками можна жити? Ні. Чому? Якщо нічого не знати, правила дорожнього руху, то може в аварію попасти. А ти хочеш йти до школи? Угу, да. Хочу. А чому ти хочеш йти до школи? Хочу чогось уже навчитися. А чого, наприклад, хочеш навчитися? Я хотів би стати боксером. Я вже, папа вже поїхав, узнав. Що тато дізнався? Що туди можна навіть із 7 років піти. Що таке школа? Школа – це там, де учитися. А навіщо вчитися? Щоб все знати. Щоб знати правила безпеки, правила дорожнього руху. А чого ще навчають в школі, крім правил безпеки, правил дорожнього руху? Які ще знання дають? Щоб знати, як називаються віші, які не знають діти. Ти вчиться писати букви і цифри. А як думаєш, можна не ходити до школи? Ні, тому що не будуть знати нічого діти. А ти хочеш школу? Так. Да. А чого б найбільше тобі хотілося навчитися там? Ну, щоб все знати. Все, чого не знаю, я ще зараз. І щоб писати букви, писати цифри хорошо, як я ще не можу зараз. Ти трішки ж вмієш?
Ну, в один раз вийшло, я писав, але не вийшло. Тільки раз вийшло чіпи пописати. Треба ще багато постаратись, правда? Так. Да. Навіщо люди ходять до школи, як думаєш? Щоб вчитися. І кожна займатися. А чого можна навчитись, ходячи до школи? Щоб вчитися. А чого там вчать? Слова, книжки, писання, віршики, пісні.